вітання шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТИС-1, програма «Спорт Тайм». Розпочнемо з новин футбольних. Ужгородська «Говерла» у 21-му турі чемпіонату України з футболу поступилася у рідних стінах Луганській «Зорі». Вівши довгий час у рахунку, команда Грозного не зуміла втримати переможний результат. Більше того, на останній хвилині гри пропустила і другий м'яч. Більше у сюжеті. Перша половина тайму пройшла під акомпанемент атак луганчан. Проте на останньому рубежі чудово грав Максим Коваль. Воротар Ужгородців кілька разів рятував ворота від забитого м'яча. «Говерла» ж сподівалась на контратаки. Одна з таких увінчалась голом. Сергій Мікушко розпочав атаку, віддав невільного Олега Герасимюка. Удар останнього голкіпер відбиває, але на добиванні Мікушко виводить «Говерла» вперед. 1-0 – рахунок першого тайму. Мякушка просто радует, и смотришь, парень расцветает, прекрасная скорость, дриблинг. Вы знаете, те команды, которые всегда занимают там ниже места, с ними в два раза тяжелее играть, потому что настроить своих ребят и подойти к этой игре в оптимальных кондициях чуть сложнее, чем с теми, которые в лобовую. Другий тайм майже не відрізнявся від першої половини гри. «Зоря» володіла м'ячем, але відновити паритет луганчанам не вдавалось. Спекотно було не тільки на полі, а й на лаві запасних. На 75-й хвилині матчу арбітр поєдинку видалив з лави запасних тренера воротарів «Говерли» Володимира Васютика. Наставник ужгородців факт видалення назвав грубою помилкою суддівської бригади. Він пішов, ідіть на трибуну. Я говорю, за що я повинен йти на трибуну? Ні, ну так мені четвертий сказав, що ви кинули бутилку. Яку бутилку, кажу? Я подивився, що попав просак, ну давайте, хоч нехай хтось тоді піде. Нормально, ні? Скажіть, ну це нормальна ситуація? Матч наближався до завершення і, здавалось, «Говерла» завоює 3 очки з 4-ю командою чемпіонату. Проте не судилося. На 83-й хвилині ударом зі штрафного відзначається Желько Любенович. А на 90-й хвилині луганчанам вдалося ще й вирвати перемогу. Удар Джабелі партії в нижній кут виявився заскладним для Коваля. Прикра поразка «Говерли» викликала чимало емоцій у головного тренера після матчу. В матчі 5 пенальті. Придумується штрафний, з якого нам забивається м'яч. Ми повинні були виграти цей матч. Команда досить організовано грала. В «Зорі» не було моментів до того, поки суддя не придумав цей штрафний. Ось. Я продивлявся, я чому затримався. Спеціально продивлявся. Бутківський впав, пробіг впав. Його ніхто не чіпав. Він придумує штрафний, знаючи, що Любенович б'є все одно, як з 11-метрової точки. Ну, про що можна говорити? Перемога луганського клубу дозволяє їм і далі вести боротьбу за Єврокубки. Ужгородці ж намагатимуться зберегти прописку у еліті. Наступний матч «Говерла» проведе на виїзді з київським «Динамо». Минулого тижня в Ужгороді проходив дитячо-юнацький турнір з футболу. В спеціалізованій школі-інтернати змагалися у групових змаганнях футболістів 2003-2005 років народження. За перебігом подій спостерігав і наш журналіст Олександр Курта. До обласного центру з'їхались футбольні команди Ужгородського та Великоберезнянського районів. Також представлені два колективи СДЮ «Шор». Мета одна – завоювати путівку до фінальної частини дитячо-юнацької футбольної ліги. З нашої групи виходить дві команди, але ще одна група в Мукачеві є. Перше місце грає з другим і друге з першим. Розраховуємо на вийти з групи і боротися за призові місця. У першому ж матчі зустрілись команди СДЮ «Шору». Підсумок неочікуваний. З рахунком 3-1 підопічні Василя Ороса перемогли своїх супротивників, які на 2 роки старші від них. Так, нам вийшло забити. Є такі дні, що десь виходить, а в суперника нічого не виходить. Команда 2003 року у нас дуже хороша і непогана команда. Ну, щось у них не вийшло трошки. Молоді футболісти подібні турніри чекають з нетерпінням. Проявити себе з найкращого боку у матчах проти однолітків – головне завдання юних спортсменів. Команди зустрічаються між собою не вперше, тому вже встигли вивчити одне одного. Ну, я вже з ними грав практично 5-6 разів. Ми вже знаємо, як вони грають – тактично, фізично. Думаю, що виграємо.
Фаворит змагань очевидний – СДЮШОР Ужгород. Футболісти регулярно тренуються у хороших умовах, мають постійну ігрову практику. Склад команди поповнюється кращими гравцями з усієї області. У футболістів районних команд своя мотивація. Основна задача, якби тренера районі працюють для того, щоб попасти у СДЮШОР. Бо через 2 роки СДЮШОР виступає вже на Україну. Тобто є шанс для маленьких футболістів попасти в якусь команду через обласну основну школу. 2 кращі команди потраплять до фінальної частини дитячо-юнацької футбольної ліги. Паралельно 2 інші путівки розіграють у Мукачеві. Де і коли відбудуться вирішальні матчі, поки що невідомо. Більше про всі футбольні новини краю дивіться завтра у програмі «Час футболу» о 19:25. Ну, а ми переходимо далі. У спорткомплексі «Буревісник» відбулись змагання з плавання «Відкрита першість» Закарпатської області. Понад 150 плавців змагались за кращі нагороди. Більше у відеоматеріалі. На вихідних у спорткомплексі «Буревісник» пройшов відкритий кубок Закарпатської області з плавання. Участь у турнірі взяли більше 150 спортсменів з Рівного, Львова, Києва, ну і, безперечно, Ужгорода. Ми очікували, що приїдуть угорці і словаки, але, на жаль, у них настільки щільний календар. Тобто, скажімо, організаційно на наступних змаганнях вони пообіцяли, що вони будуть. Однозначно, що найбільш розвинене плавання – це де місто Ужгород. Тобто ми ще маємо Ужгородський район. Тобто Ужгородський район у нас базується на базі басейну «Зенедін». Фактично можна сказати, що і в Закарпатті плавання на сьогоднішній день у нас існує. Це місто Ужгород, Ужгородський район і місто Мукачево. Місто Мукачево іде в нас сезонний. За медалі та грамоти змагались плавці 2004 року народження та старші в таких дистанціях, як браз, батерфляй, на спині, комплексне плавання та вільний стиль. Соревнования у нас проводяться по возрастным категориям, то есть возраста поділені на 2 года. І я думаю, що в принципі наші діти можуть виграти много золотих медалей і встановити рекорди личні і рекорди Закарпатської області. Гості з інших регіонів зауважують, що подібні змагання просто необхідні юним плавцям для отримання досвіду. Тому із радістю при можливості виїжджають на запрошення. Нам запропонували, ми відразу згідні приїхати на такі змагання. Привезла я 11 дітей, 2002 рік і саме молодша дитина 2006 рік. 2001 один хлопчик і 2006 саме найменше теж хлопчик. Враження, звісно, що говорити, кожна дитина, якщо запрошують на змагання, зараз дуже мало організацій запрошують на змагання, тому що немає фінансування, немає коштів. Самі ж бо спортсмени налаштовуються тільки на перемогу. Плавці з Ужгорода зауважують, що конкуренції не бояться. Головне – вірити у свої сили. Я думаю, що я сьогодні не дуже добре відплив, тому що в мене кращий результат. Я більше люблю їхати в різні країни на інші змагання. Минулого тижня у цій студії ми анонсували змагання з велоспорту «Тур де Уш». Цими вихідними у Боздорському парку пройшли вони досить успішно. За дітками на роверах спостерігала і наша знімальна група. Більше у сюжеті. Участь у велогонці взяли понад 100 дітей віком від 2 до 15 років. Спортивний захід зібрав у Боздорському парку чимало велосипедистів, любителі двоколісного та активного відпочинку приїхали навіть цілими родинами. Заїздів було декілька. Першими стартували 2-річні малюки. За ними до змагань приєднались вихованці дитсадків та школярі. Мы как организаторы рады уже тому, что люди пришли. Порядка 100 человек и зарегистрировались, принимают участие в соревнованиях. Только для Ужгорода это еще не весь потенциал этого города. Считаем, что 150-200 человек такие соревнования могут собирать. Но мы также сами учимся, проводим, набираем опыт проведения соревнований. Как вы видите, здесь уже работает большая команда, кто судит, кто снимает.
Цьогоріч захід присвячений 80-річчю ФСТ «Спартак». Також мета змагання – поінформувати ужгородців про нові можливості для фізичного розвитку дітей. А саме упродовж дня батьки мали можливість записати дітей у велошколу, де вони тренуватимуться під керівництвом заслуженого тренера України, тренера вищої категорії Віктора Мельника. Гурток почав діяти зовсім нещодавно на базі однієї із ужгородських шкіл. Займатися в ньому можуть діти дошкільного віку. Ми хочемо такі змагання провести ще один раз в кінці літа, тобто восени, для того, щоб цих дітей зацікавлювати не просто один раз якийсь такий, да, а щоб це зробити якісь такі систематичні речі, для того, щоб це вже таке свято було, можливо, систематичне, узнаваємо, щоб наша спортивна школа могла постійно проводити два рази в рік таке свято для дітей, і таким чином воно вийде як якийсь такий вже брендове таке свято, де діти можуть на нього вже очікувати, готуватися, і однозначно це буде якраз і буде той момент, який ми очікуємо, щоб приходили ті діти, щоб визивати в них той повищений інтерес до даного виду спорту, не просто кататися, а мати ще такі, як то кажуть, дивитися за тим, щоб покращити свої результати і приходити в наш спортивний клуб. Позитивні враження від велогонки залишилося у всіх. Дистанції для найменших були відносно простими. Орієнтовно 400 метрів проїзду по рівній поверхні. Для дорослих завдання були більш складними, а траса – довшою. Привели батьки. А мама запиталася, чи я хочу брати участь. Я була не проти. Мені здається, головне – участь. Ну, хоча й перемогти хочу. З друзями кожного літа катаюся, всі 3 місяці. Іноді з татом їжджу на велосипедах покататися. Зазвичай влітку або весною. Ну, їжджу, якщо на 4-колісному почала в 3 роки так, ну, а на 2-колісному навчилася аж уже десь у 7 років. Легка атлетика в краї набирає обертів. Цими вихідними на стадіоні «Авангард» відбулись 11 змагання з цього виду спорту «Олімпійська надія 2015». Більше у відеоматеріалі. В Ужгороді прийшли 11-ті спортивні ігри школярів «Олімпійська надія 2015» із легкої атлетики серед юнаків та дівчат 2000 року народження та молодших. У цих традиційних для обласного центру змагань взяли участь 20 збірних команд загальноосвітніх шкіл, понад 300 учасників. У результаті проведених змагань було сформовано збірну команду міста для участі в 33-х міжнародних спортивних іграх у місті Самбутгей, Угорщина. Уперше за 11 років на іграх була проведена комбінована естафета, так звана шведська естафета, яка сьогодні набуває великої популярності у світі. У підсумку переможницею стала команда класичної гімназії, друге місце – ЗОШ номер 5, третє – економічний ліцей. У забігу 100 метрів перше місце посіла Валерія Гарцох, лінгвістична гімназія. З-поміж юнаків золото виборов Сергій Тюх, ЗОШ номер 15. Стрибки в довжину. З-поміж дівчат золото отримала Марина Бурлака, класична гімназія, а у хлопців Володимир Долгов, економічний ліцей. З естафетного бігу золото вибороли дівчата із школи номер 5, а серед хлопців кращими стали юнаки з класичної гімназії. Більше про ці змагання та загалом розвиток легкої атлетики у Закарпатській області ми поговоримо із нашим гостем. Я рада представити вам президента Федерації легкої атлетики Закарпаття Анатолія Коломойця. Доброго вечора, кажу вам, пане Анатолію. Ну що ж, в першу чергу вітаю вас із успішним, як на мене, проведенням. Давно стадіон «Авангард» все ж таки не бачив таких масових змагань саме із королеви спорту. Що можете сказати, як ви можете підсумувати їх як очільник Федерації? Ну, дійсно, були такі, ну, сказати, грандіозні змагання у середу, тому що мало що, як прозвучало в сюжеті, було 300 учасників, але саме головне, що на трибунах сиділо більше 2000 дітей, школярів, які вболівали за свої команди. Оце головне, чого ми добивалися, щоб пропагандувати і здоровий спосіб життя, і, зокрема, легку атлетику, тому що, в принципі, ми проводили лише види легкоатлетичні. Ідея зародилася це давно у нас провести такі змагання. Вони, в принципі, у нас вже 11-ті, це спортивні ігри школярів, які ми в 2001 році назвали «Олімпійські надії», і вирішили проводити їх на зразок міжнародних дитячих ігор, в яких приймають участь місто Ужгород з 88-го року.
Все головне, що приходять не лише команди, приходять вболівальники за допомогою Олімпійського відділення Олімпійського комітету Закарпатського відділення. Ми показуємо дітям і олімпійську атрибутику. Ми виносимо, вірніше, діти виносять, кращі спортсмени виносять олімпійський прапор, запалюється вогонь. Також ми проводимо показові виступи із інших видів спорту, тому що програма легкоатлетична, що досить доступно для школярів, окремі види, але ми показуємо інші види. От цього року ми показували виступи юних дзюдоїстів, вихованців дитячо-юнацької спортивної школи міської та спецкласів НВК «Гармонія». Фехтувальники, які показували, фехтувальчики показали вправи з зброєю, а свої прийоми, китки показували юні дзюдоїсти. Тобто дітки могли не тільки приймати участь безпосередньо, брати участь безпосередньо у самих змаганнях, а ще й спостерігати за тими чи іншими видами спорту, які культивуються в нашій області. Так, ну більше ті команди, учасники, які приймали участь, вони в принципі не мали змоги дивитися, вони готувалися до, але вболівальники, саме головне для вболівальників, тому що йде програма легкоатлетична. Там, ви знаєте, між програмами є певний час, де готуються учасники, одні види, інші спочатку забіги, потім фінали. Між цим треба за час чимось зайняти, і тому ми проводимо такі показові виступи. Більше того, вперше в цім році ми в формат цих змагань ми ввели майстер-класи кращих легкоатлетів міста Ужгорода, які показали дійсно легкоатлетичні, ну не змагання, а легкоатлетичні види інші. Так ми продемонстрували в цім році біг з бар'єрами. На 110 з бар'єрами у чоловіків це Роман Мартинюк, кандидат у майстри спорту, член збірної команди України, а також Олександр Шелепець на 100 метрів з бар'єрами у жінок. Вони показали, як долають бар'єри, як це дітям вийшло, я так дивився, цікаво, вони вболівали так, кричали, значить, їм це сподобалося. Також ми провели майстер-клас із стрибків у довжину, які показували наша член збірної команди. Кандидат до збірної команди України Юліана Гуц, студентка УЖНУ, вихованка 20-ї школи, і Дар'я Новікова, які показали стрибки різними способами у довжину. І коли вони приступили до другої спроби, то я побачив, що хлопці із трибун повискакували, побігли ближче до ями, щоб побачити, як то красиво, коли близько 6 метрів летять дівчата, то це досить цікаво. Досить цікаво було, як для мене взагалі і для дітей, це те, що, ну, ви знаєте, що в тренуваннях проводяться різні види, і зі штангою легкоатлети працюють, і для того, щоб із супротивом, щоб потім легше було бігати, як ми таки використовуємо біг з парашутом. Раніше це було біг із там із штан, ну, із блинами і штанг. Тепер це вже в сучасних умовах це досить цікаво, і це біг з парашутом. І коли Олександр Битлянин вийшов і пробіг пряму з парашутом, який роздувається ззаді, ну, такий, то теж досить цікаво дітям. Так що от, в принципі, змагання змаганнями, але от пропаганду якраз легкої атлетики, показати, як це красиво, коли воно швидко і коли ти вмієш щось робити, стрибати або бігти з бар'єрами, або передавати естафетну паличку. Це також ми хотіли цим добитися і щоб діти за цим подивилися. І, можливо, потім більше з них прийде до нас і займатися. Ну і крім цього, в загальному, як на мене, саме ці змагання могли дали змогу показати і проаналізувати все ж таки, який стан справ саме із у легкій атлетиці в цьому виді спорту на базі наших ужгородських шкіл. Що можете сказати, кого можете виокремити, все ж таки, наскільки дітки підготовлені? Ну, підготовка в дітей у школах зараз, ну, скажу так, не досить на рівні, тому що, ви знаєте, раніше, років 5 назад програма йшла взагалі чуть не закрити фізичну, ну, уроки фізичної культури у школах. Всі практично боялися ні бігати, ні стрибати, ні, але, в принципі, потихесеньку це відпустилося, і зараз учителі знову працюють по, в принципі, по старій програмі, і але все-таки підготовка дітей грамає. Хоча і залежить це багато від кадрів, які працюють у загальноосвітніх школах. Там, де працюють кваліфіковані
вчителі фізичної культури, там і команди на рівні, і дітки вміють. Ми бачимо, що коли приходить дитина на стадіон, вона вміє щось робити те, а це, в принципі, шкільна програма. Немає там нічого такого, ми нічого не проводимо, того, що не... Подивіться, у нас було 100 метрів, стрибки у довжину і естафета. Ну, шведка, комбінована естафета, трошки була нова, це в школі не навчають, можливо. Але всі інші види – це види шкільної програми, які проходять кожного року. Легка атлетика в школі проходиться з року в рік в кожному класі. І ті школи, які працюють, вчителі там, це такі, як гімназія, ліцей спортивний. Ну, зараз ліцея не було в нас, лінгвістична гімназія. Восьма школа, такі центральні, от НВК «Гармонія» зараз підтягується, тому що там спецкласи, і фехтування, і гандбольні класи там. А школи, які, в принципі, мають напрямок інший, там мовний, або, ну, там, звісно, діти трошки з фізкультурою не так дружать, як в інших видах. Але все-таки і завдяки цим змаганням і набор трошки йде веселіше в нас, тому що до легкої атлетики не так, як ми хотіли би, є діти, можливо, інколи хочуть займатися. Але от завдяки тому і цій пропаганді, що ми і хотіли, і майстер-класи, і показові, і запрошуємо інші види. І от, можливо, так ми і доб'ємося тому, що воно, ну, буде в нас краще з набором, і діти будуть більше любитимуть легку атлетику. Про все такі масові змагання, як на мене, це дуже велика організаційна робота проведена. Повинна бути, тим паче на такому рівні, коли воно проводиться. Що можете сказати, з якими перепонами ви зіштовхнулися? Ну і основне – це місце проведення, стадіон «Авангард». Ну, в принципі, так, да, це робота не з легких, але ми мали вже досвід, тому що це 11 ігри. Ми лише в тому році пропустили ці ігри, ну, завдяки цій ситуації, всі, скоріше, скажімо, економічній, і так ми пропустили. А так ми кожного року проводимо такі ж змагання. Так що, в принципі, це для нас вже не новеньке, просто ми в новий формат трошки змінюємо. То одне включаємо інші види, то от зараз майстер-класи. Але завдяки було розпорядження міського голови Ужгорода. Оце нам досить допомогло. Тому що коли стоїть завдання влади, знаєте, коли влада допомагає, ми просимося і влада нам допомагає. Тому що зібрати, да, зібрати таку кількість дітей самим, я скажу вам, в принципі, неможливо. Коли є розпорядження міського голови по школах, де, ну, в принципі, управління освіти, управління спорту, оргкомітет. Ми спрацювали добре, було розроблено положення, доведено було до школ. І, в принципі, я вам скажу, ми в тому році не провели. Так дуже багато, особливо той, хто тренується от у нас на стадіоні, ну, діткам дуже, а чому у нас нема олімпійських надій, а чому у нас нема? Діти вже хочуть отак, розумієте, ну, і треба для них робити. Зацікавлені, да, зацікавлені. Тому що, коли команда приходить на стадіон і сидять по пів сектора, по 100 чоловік сидять, вболівають із цієї школи, знають цих спортсменів. Розумієте, для дитини головне, ну не головне, але одне із таких важелів – це те, що ми його знали в школі, що він чемпіон там, чи не чемпіон, чи він приймав участь. Можливо, він і не виграв, але приймав участь в естафеті. Як вболівали, коли, особливо коли естафета. Діти вболівають, вони кожний на парад, коли виходять команди, виходить команда там, загальноосвітньої школи номер 6, зразу сектор встає і кричать, ну, вболівають. Я впевнена, що такі, да, підтримці, да, позаздрила. Да, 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 я вам скажу, що на Говерлу не ходять повна Примірні. Центральна трибуна до 3000 вболівальників. Я, ну, на Говерлі я такого давно не бачив. Можливо, ну, буде, напевно, з Києвом чи з Шахтором. Да, ну, можливо, так. Так що це... Ну і, в принципі, федерація, тренери допомагають спортивної школи. Дивіться, на майстер-клас прийшли кращі спортсмени, яких ми тренуємо. Також, ну, всі вони і були задоволені, кажуть, ну як нам класно, що ми там їм показали, і це й нам цікаво. Правильно, їм це цікаво, бо вони себе також пропагандують, і їх ми бачимо, і діти бачать. Можна зробити висновок, що змагання з кожним роком, саме ці змагання, з кожним роком покращуються, тому що можна усунути недоліки, які були попередніх років. Чого не можна сказати про стан доріжок на стадіоні «Авангард»? На жаль, інфраструктура з роками не покращується, а погіршується. Чи задоволені ви наразі? Які недопрацювання? Що потрібно виправити і загалом стан?
Ну, ви знаєте, я вже не вперше у вас на передачі, ми все говоримо про інфраструктуру. Ну, ми, зараз ви відчули її під ногами, так би мовити. Ми не можемо виправити це самостійно, без, знову ж, влади, ФК Говерла. Все разом треба обласної адміністрації, міської ради. Ну, доріжка, ви знаєте, в якому стані. Для дітей то достатньо, слава Богу, погода була чудова, дивіться, яка вже коли є дощик, то вже ми бачимо ці місця, де воно протікає, де воно лужа, калюжа, де вода стоїть, вже неможливо провести, тому що доріжка стає досить слизькою і бігати там неможливо. Стан справ, як рухається цей напрямок, тому що дійсно ми неодноразово в цій студії говоримо, але, на жаль, далі розмова, справа не заходить, а дійсно потрібно покращувати інфраструктуру саме на стадіоні «Авангард», як на мене, тому що це основна база в місті Ужгород для занять з легкої атлетики, а тому що зовсім скоро ми можемо втратити навіть і цю базу, якщо буде і надалі так розвиватись питання. Ви розумієте, що поки що на стадіоні «Авангард» ми… Все, що робимо, це своїми силами, це силами федерації, силами ДЮСШ і тренерів ДЮСШ номер один, які там кожен день тренують дітей і самі там займаються. Це підкрасити, це підмазати, це під… Ми от зробили нову стрибкову яму, ну нову в плані, ми її зробили практично нову. Це ми можемо самі. Доріжку покласти неможливо самі. Ми можемо зараз, ми проводимо суботники, вже другий, обновляємо лінії. Це ми можемо ще. Ну, доріжку покласти фінансово неможливо. Тобто питання наразі залишається відкритим? Поки наразі залишається, і ми співпрацюємо. І знову стоїть питання про базу на Закарпатті, тому що база Тилічівець зараз, Вилічівська збірна команда національної України була на зборі, але вона не переварює, і Лічівець не переварює ті кількості, ну, і тим бачу, там погодні умови трошки гірші, вони трошки пізніше настає там весна. Знову дивляться на Закарпаття. Ну, дивляться, все поки йде на стадії обговорення, знову, на жаль, все до обговорення. От я вам скажу, тут ми поки обговорюємо, а в Мукачеві зараз вже 3 дні назад залита основа під… Там, де проходив чемпіонат, ви знаєте, на стадіоні «Харчовик» проходив зимовий чемпіонат України з метань. Зараз там вже покладена основа бетонна для доріжки розбігу метання спису. Буквально за місяць ми покладемо там, знову ж, з допомогою Міністерства молоді і спорту України та Федерації, покладемо синтетичне покриття. І у нас буде, не у нас, ну, у нас на Закарпатті, але в Мукачеві буде метальний центр, який буде приймати, там можна проводити змагання. Маємо сектор для метання молота і диску, і там же поруч для метання спису. От поки тобто, тут думають, поки там тут люди думають, ми там уже якби разом працюємо. Ну, але все рівно, на благо Закарпаття, все ж таки потроху рухається ця справа, не тільки залишилася вона на рівні балачок. Основна перевага, тому що зробили в Мукачеві, це співпраця із міською владою, чи, можливо, зацікавленість меценатів, чи є місце, де займатися, це ключове питання. Чому в Ужгороді поки що не робиться щось подібне? Ну, там, скоріше, також обійшлося без влади, там меценати зробили свою справу. Там бувший метальник Молота, та діло в тому, що це також приватний стадіон, який директор повірив йому, і вони зробили таке діло. І зараз за допомогою НОК України, тому що проводився суддівський семінар всеукраїнський для суддів Закарпаття на базі «Харчовика», ну і за допомогою учасників, за допомогою Національного олімпійського комітету вдалося виділити трошки коштів, які знову ж пішли на цю бетонну основу для доріжки. Розумієте, кожну копійку вкладаємо, вже купили сітку нову для безпеки. Тепер вже сектор буде, і лишилося тільки повісити, буде двійна сітка, вже техніка безпеки при метанні молота тепер буде на високому рівні. Вже можна проводити не лише змагання, ви знаєте, там і проживання є на стадіоні. Це буде база, до якої можна приїжджати, команди будуть приїжджати і на навчально-тренувальні збори, і проводити там змагання.
ми беремо там знов чемпіонат зимовий на слідуючий рік, і, можливо, вже осінній буде і в цьому році. Якщо, тобто справа да, Мукачу да, рухається да. Дуже і дуже добре. Коли будуть приїжджати люди, сильні спортсмени, коли будуть бачити люди, діти, які тренуються, більш високих і олімпійців, скажімо так, то будуть і знову ж будуть нові притоки дітей і тренерів. Ну, з однієї сторони, добре, тому що все ж таки це на користь Закарпаття в цілому, незалежно від того, де буде центр легкої атлетики, чи в обласному центрі, чи в іншому місті, зокрема в Мукачеві, але на користь області в загальному. Якщо говорити про Ужгород, то характеризуйте коротко стан інфраструктури для занять з легкої атлетики. Де можна, де дітки можуть займатися, і чи є покращення якесь у нас? Ну, займатися можна легкою атлетикою і на шкільних стадіонах. От я знаю чудові дорожки земляні у гімназії, класичній гімназії. Коло є з доріжки, можна займатися. Ну, в основному займаються тренери у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 міста Ужгорода. Вони працюють на стадіоні «Авангард». Згідно угоди, заняття безкоштовні, ми не платимо ніяку оренду, згідно угоди з містом ФК Говерла, але покриття там ніяке, ну, можливо займатися і в дощ, і в сніг, і тому, що все-таки воно там синтетичне. Яке воно не погане, але воно синтетичне і немає там... Що можете сказати про інші регіони Закарпаття, зокрема міста Великі, Берегово, Тячів, Іршавщина? Ну, в Берегово стадіон легкоатлетичних доріжок немає. Тячівщина мають хороших стрибунів. Зараз маємо Гусара Андрія, члена збірної команди з резерву України, резерву України. Ну, немає в них ями. Як вони там? Тересві вони побудували свою таку невеличку, але без покриття синтетичного для розбігу. Ну, тренуються так, в основному їздять або у Мукачево, їм там ближче, або їздять на збори. Також нема де тренуватися. Свалява, є проєкт, ну, в Свалявій зараз, до речі, будується, ну, в стадії будівництва, також метальне поле, там завдяки меценатам і спортсменам, які раніше ну, займалися цими видами метань. Навіть вже дійшло до того, що до мене зверталися за допомогою в проєкті покриття доріжок синтетичним покриттям. Ну, коли узнали цифри, скільки то фінансово, поки що продвижок нема. Але якщо вже там меценати про це думають, то я думаю, що там, можливо, щось буде. А так скрізь земля, земляні доріжки або асфальт. В принципі, в місті є в Хусті старий рездор Петерфойло. Ну, там є стадіон, немає кому займатися. Ну, не то, що немає, але немає тренерів, немає там легка атлетика, професійно ніхто не займається. От так у нас в ЧОПі. В ЧОПі є хороша база, скажімо так. ЧОП треба задіювати. Зараз ми плануємо рекламні такі проекти, для того, щоб... Тому що раніше, ще при Радянському Союзі, у ЧОПі завжди проводилися збори на довгі дистанції. Там чудова дамба, по якій можна бігати, кроси, і чудовий стадіон. На 6 доріжок Регупол лежить. Готель під трибунним приміщенні, чудовий готель, із номери прекрасні, немає інвентаря, проблема. Ну, якщо почнуть їздити команди, то з інвентарем можна вирішити питання, ви знаєте. Я вже говорив із на відділенні залізничної дороги Львівської із профкомі, вони зацікавились проектом. Я думаю, що ми щось, можливо, будемо розвивати вже більше і проводити там змагання, навіть наші обласні.
Ну і на сам завершення нашої розмови найближчі заходи, які будуть проводитись під гідою Федерації легкої атлетики. Ну найближчі, це ви знаєте, це 2-3 травня на авангарді в Ужгороді. Це 54-й міжнародні змагання Кубок Дружба, наш традиційний, на який уже, до речі, дало підтвердження 10 команд із-за меж Закарпаття і 12 наших районів і команда Словаччини. І сьогодні телефонували угорці, які привезуть метальників, зацікавились. Так що у нас будуть дійсно міжнародні змагання і... Це дуже добре, це адже дуже добре. Так, це буде добре, але ви розумієте, ми раніше проводили дорослі змагання Кубок Дружби. Із такою інфраструктурою, з таким стадіоном ми вже перейшли, проводимо їх в юнацькій категорії. Тому що дорослі спортсмени на таке покриття, в принципі, вони не можуть приїхати, бо неможливо там показати результати високого класу. Ну, ще для дітей ми можемо, але з такою ситуацією 2-3 роки, і ми вже не проведемо і дитячі змагання. Розумієте, ми до 100-го турніру Кубок Дружба, ми, можливо, на цьому стадіоні можемо і не дожити. Дуже прикро, з цим потрібно щось робити. Я впевнена, що ми будемо піднімати ці теми і в наступних наших ефірах. Головне не тільки говорити, а дав би Бог, щоб нарешті були якісь зрушення. Ну, потрошку, якщо так, як Мукачево. Раз, два, от вам нова доріжка, знов сектор. Так і тут. Один, два, три, потрошечку можна. Ну тут по дорожці по одній не зробиш, тут треба зробити разом. Ми будемо спостерігати за всім розвитком подій. Дякую, гарно, що завітали сьогодні до нашої студії. Я ж бо нагадую, що спілкувались ми із президентом Закарпатської обласної федерації легкої атлетики Анатолієм Коломойцем. Ну і ще раз запрошуємо вас на міжнародний турнір з легкої атлетики Кубок Дружби, який буде проходити на стадіоні «Авангард». Я ж у свою чергу з вами прощаюсь, бажаю всього найкращого, нехай щастить, ну і, звичайно, займайтесь спортом.